Вітаю, це соціальний блог, відповіді на усі актуальні питання про соціальну допомогу. Говоримо сьогодні про геріатричний пансіонат. Я так розумію, що це установа для постійного проживання людей похилого віку. Перш за все, де він знаходиться? В Києві насправді є два пансіонати для людей похилого поважного віку, для людей літніх, для пансіонерів, інвалідів, ветеранів, вони так і називаються. Це будинки, в яких створені абсолютно достойні, прийнятні умови для проживання людей поважного віку, в якому проживають, як правило, люди, вони між собою, вони ровесники. Дуже важливо те, що мене цікавить, персонал. Хто ці люди, які опікуються пенсіонерами, людьми похилого поважного віку? І там є і лікарі, які надають медичні послуги, і перукарі. І лікарі, які надають послугу стоматології, і масажисти, і люди, які забезпечують харчування, тобто працівники їдалень, і, безумовно, адмінперсонал, і сестри-доглядальниці, і костелянші. Тобто я би порівняв це або з готелем, або з санаторієм, який має певну специфіку, певний профіль. До речі, один з пансіонатів має там непоганий спортивний зал, другий пансіонат має дуже хороший актову залу, де проходять концертні програми. Мешканці того іншого пансіонату виїжджають їх вивозять на екскурсії, відвідування театрів. Тобто це цікаве, насичене життя. Які умови проживання там у цих закладах і які послуги можуть отримати пенсіонери? Якщо людина самотня, якщо вона не має родичів, які згідно з законом про сім'ю мають утримувати цю людину, або якщо рівень доходів всіх членів родини нижче встановленого рівня, то поселення в наш геріатричний пансіонат є для людини абсолютно безкоштовним. Держава вас бере на повне своє утримання, починаючи від шкарпеток, закінчуючи там шубами, чотириразове харчування, проживання в окремому номері, в якому є повністю повний санвузол, телевізор, холодильник, тобто балкон, тобто всі умови для гідного проживання. Якщо ж є члени родини, які згідно з законом мають вас утримувати, але з якихось причин, чи складні життєві обставини, тобто замала житлова площа, чи ще якісь обставини, можна потрапити на так зване проживання на компенсаційній основі. Я тут маю повернутися. В першому випадку, за те, що вас повністю утримує, держава бере у вас 75% вашої пенсії. Для порівняння, щоб люди розуміли, нехай пенсія у неї 2,5 тисячі, 75% – це 2 тисячі, приблизно. Тобто в межах сплати за комунальні послуги в своїй квартирі ви отримуєте повний перелік послуг. При цьому своєю квартирою ви можете розпорядитися так, як вважаєте за доцільне. У випадку, коли ви потрапляєте на компенсаційне проживання, ви або ваша родина має компенсувати вартість вашого проживання в такому закладі. До розуміння, в умовах київської ціни, в опалювальний сезон минулого року це було в середньому 8,5 тисяч гривень на місяць. Тобто, з одного боку, немало, з іншого боку, якщо порівнювати з готельними цінами, то більш-менш непогана ціна. Якщо у вас залишились запитання по цій темі, пишіть їх в коментарях. Юрій Крикунов обов'язково відповість на них у наступних відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити відповідь саме на ваші запитання.